Державний іспит у форматі ЗНО. Учні коледжів та технікумів відтепер складатимуть незалежне оцінювання з української мови. Новація стосується всіх молодших спеціалістів на базі 9 класів. Навіть тих, які не планують вступати до університетів. Деталі розкаже Євгенія Москалець. Замість рідних стін та знайомих облич іспит в іншому навчальному закладі. Цьогоріч студенти коледжів та технікумів здаватимуть ДПА у формі ЗНО. Дмитро – студент другого курсу коледжу радіоелектроніки. Готуватися до незалежного оцінювання самостійно почав у грудні. Як готуєшся зараз? Зараз прирішую завдання минулорічні для того, щоб підготуватися до цьогорічного ЗНО. Зміна формату державного іспиту з української мови хлопця не здивувала. На думку Дмитра, особливої різниці між ЗНО та ДПА немає. Мені здається, що я раніше б не почав до ЗНО готуватись, навіть якби мені сказали за 2 роки, що я буду... що в мене буде на другому курсі ЗНО. Тому, мені здається, це ніяк не впливає. Нам сказали, на початку року у нас було досить багато часу, щоб підготуватися. Викладачі до новації ставляться позитивно. По-перше, результати незалежного оцінювання покажуть реальні знання студента. По-друге, сертифікат ЗНО дійсний протягом кількох років. Тому, якщо учень набрав високий бал на державному іспиті, йому не доведеться складати екзамен після 4-го курсу. Втім, незначні зміни таки є. Те, що потрібно закреслити той самий квадратик, який буде їм запропонований, все це переписати досить уважно для того, щоб не наробити помилок. Якщо це було в стінах коледжу, то вони весь час, вони дуже люблять користуватися коректором. То звичайно, що тут зміни відбуваються. Аби якнайкраще підготувати студентів до державного іспиту у новому форматі, у багатьох коледжах міста проводять консультації та додаткові заняття. Наші викладачі будуть проводити консультації з студентами 2-го курсу і з усіма бажаючими, хто має бажання здати ЗНО в цьому році. Підсумкову атестацію у форматі ЗНО мають складати учні технікумів та коледжів, що вступили на базі 9 класів. Тест загальний, тобто українська мова та література разом. Однак зарахують як ДПА тільки мовну частину. Оцінку занесуть у атестат. Оцінка державної підсумкової атестації є критеріальною. І навіть за низькі бали 0 балів буде відповідати одиниці у шкалі 1.12 на існуючому законодавчому рівні. Тестування з української мови студенти коледжів складатимуть разом з випускниками шкіл 24 травня. Реєстрація на іспит стартує з 6 лютого. Євгенія Москалець, Антон Філіп. Деталі.